Доброго дня, друзі! Я знову зібрав для вас дуже і дуже важливу інформацію про перехід на трирівневу систему пенсій. Інформація, дуже просто цікава. Давайте почнемо. До кінця вересня 2025 року уряд очікує завершення фази консультацій та запуску низки ключових механізмів пенсійної реформи, включно з запровадженням нової трирівневої системи. Саме наприкінці вересня планується остаточне погодження та публікація окремих правок до законодавства щодо пенсій. Загальний контекст цих реформ. Причини. Стрімке старіння населення. До 2035 року понад 28% українців буде понад 60 років. Нестача працездатного населення, низька співпраця з тіньовою економікою, пенсійна система наразі витрачає майже 26% бюджету, один із найвищих показників у Європі. Які цілі цієї реформи? Перше. Зменшення приросту навантаження на працюючих. Друге. Прозоре індексування пенсій. Третє. Переорієнтація на індивідуальні накопичення. Що зміниться після 27 вересня 2025 року? 3.1. Це ухвалення нових законодавчих норм. До 15 вересня 2025 року мали завершитися громадські обговорення деяких законопроєктів. Отже, з 27 вересня нові норми набувають обов'язкової дії. Перехід на трирівневу систему пенсій буде означати ось так воно. Перший рівень – базова пенсія на 30% від мінімальної заробітної плати. Як соціальний буде це гарант. Другий рівень – страхова пенсія залежить від сплачених внесків протягом трудового шляху. Третій рівень – накопичувальна пенсія. Добровільні обов'язкові внески у приватні фонди. Поступово вводиться з 2026 року, але запуск підготовчого механізму відбувається вже після 27 вересня. Стандартизація індексації. Пенсійні виплати автоматично індексуються відповідно до зростання середньої заробітної плати, друзі. Це новий механізм, що зменшує нерівність між покупцями пенсійних різних поколінь. Ось ще так усунення преференційної індексації. Удосконалюється законодавство, що обмежує можливість певних професій. Судді, прокурори, депутати отримувати пенсію за спеціальними схемами може вже не будуть. Нарешті, вони мають перейти на загальні правила. Що зміниться для пенсіонерів далі? Нові пороги виходу на пенсію з 1 січня 2025 року. Для виходу на пенсію у 60 років потрібно мінімум 32 роки страхового стажу. У 63 роки 22 до 31 роки стажу. У 65 років 15-21 років треба стажу. Менше ніж 15 років людина отримує соціальну допомогу, а не пенсію. Який буде, друзі, перерахунок пенсій при зміні цього типу? Якщо пенсіонер із пенсією за вислугу років досягає стандартного пенсійного віку, може перейти на пенсію за віком, з можливістю перерахунку за новим стажем і заробітком, але тільки на добровільній основі, після подання документів. Які будуть додаткові надбавки, друзі? Пенсіонери від 70 років з основною пенсією до 10 340 гривень отримуватимуть до 300 гривень. Від 75 років – 456 гривень. Від 80 років 570 гривень буде йти надбавка.
Нові послуги через Дію. Повністю електронна подача заявок на пенсію, оформлення статусу, подання документів – усе через портал Пенсійного фонду та Дія. Для роботи з особистим кабінетом на Дії потрібна ЄЦП або додаток Дія Сінгатуре. Розширена процедура верифікації та фізичної ідентифікації, особливо для пенсіонерів за кордоном до кінця року. Ось так воно, друзі. Які процеси стартують після 27 вересня? Завершення консультацій. Громадські обговорення пенсійних законопроєктів завершуються десь 15 вересня 2025 року. Затвердження остаточного тексту нормативних актів відбувається до 27 вересня. А запуск другого рівня страхових внесків, ось як воно буде. Дивіться, що вони всі придумали і чи воно буде добре, можливо. Збір даних про страхові внески і розрахунки пенсій на базі індивідуального внеску набуває обов'язковості після цієї дати. Підготовка, яка йде до третього рівня накопичувального фонду. Ось, хоча реальний запуск третього рівня очікується у 2026 році, але від осені 2025 року уряд і відповідні органи почнуть формувати основу. Це реєстри, договори з фондами та правила добровільних внесків. Що іще важливо знати нам усім? Що зміниться після 27 вересня? Право вибору пенсії. Можливий перехід типу пенсії, пенсія за віком або з перерахунком. Індексація. Автоматичне оновлення виплат залежно від середньої зарплати. Додаткові, які будуть надбавки, друзі. Щомісячні виплати літнім пенсіонерам будуть фіксуватися на тому ж рівні, що і були. Система обслуговування. Перехід офіційного обслуговування переважно в електронний формат. Очікувані наслідки від цього всього. Пенсії стануть прозорішими, зв'язаними з трудовою активністю конкретної людини. Система стане більш стабільною та справедливою завдяки індексації і усуненню преференцій. Людям легше планувати буде свій пенсійний шлях, особливо завдяки накопиченням і страхуванню. Нова структура зменшить фіскальне навантаження на державний бюджет. Переходи, що виграють люди різного віку, зараз ще скажу і про це. Молодше покоління матиме стимул офіційно оформлювати роботу, аби накопичувати собі на пенсію. Пенсіонери, які далі працюють, можуть отримати більші виплати після перерахунку. Люди похилого віку, особливо старші за 70, краще захищені завдяки додатковим надбавкам. Особи з інвалідністю отримають підтримку і можливість адаптації до ринку праці. Нові правила встановлення інвалідності скасовують МСЕК. Вводяться оцінки щодо функціональності особи. Який висновок з цього всього можна зробити? Після 27 вересня 2025 року українська пенсійна система увійде в переналаштовану фазу. Стартує поступовий перехід до трирівневої системи. Змінюються правила страхового компонента пенсій. Удосконалюється індексація та електронне обслуговування. Зменшуються преференції недбайливої системи. Людям стає простіше планувати буде, друзі, власну старість. Це визначальна дата, після якої починають діяти реальні будуть зміни. Якщо у вас є конкретні якісь питання, наприклад, як реформується індексація або як перейти з одного виду пенсії та інший, пишіть у коментарях, будемо обговорювати. А на зараз у мене все. Радий був з вами поспілкуватися. На все добре. Зустрінемося вже у наступному свіжому відео, друзі. На все добре.